Мої вітання усім, хто зараз з нами. Учора у Тернополі на вулиці Руській горів тролейбус, який курсував за першим маршрутом. Про це нам повідомив речник пожежно-рятувальної служби області Андрій Брик. За його словами, травмованих у пожежі немає. Усі пасажири вчасно покинули транспортний засіб. Більше про це у репортажі мого колеги Богдана Буденчука. Це відео відзнято о 13 годині 30 хвилин тернополянином Юрієм Войцишиним. Це вулиця Руська, 25. Пожежу ліквідують 11 рятувальників та 3 спецмашини, які прибули на виклик, каже речник пожежно-рятувальної служби області Андрій Брик. На даній вулиці тимчасово перекрили рух транспорту. Повідомлення про пожежу тролейбуса надійшло о 13:35. Одразу до місця події було направлено особовий склад та техніка Державної служби України з надзвичайних ситуацій. В короткий термін пожежу ліквідовано. Тролейбусом номер 1 їхала з мікрорайону Східний тернополянка Надія Храпцьо. Ми почали вискакувати, скоро відкрив двері, тому що почало сильно стріляти, почав вогонь, і люди повиступали, виходили з того тролейбуса, і все, він відкрив двері, і все, і почало вже горіти. Багато було, почти цілий був тролейбус. Водій тролейбуса Володимир відмовився називати прізвище. Каже, одразу відкрив двері та з кондуктором почали евакуйовувати людей. Вони відімкнули напругу від тролейбуса, а також почали гасити полум'я. Стрілило щось під низом, і зразу вогонь пішов. Вже став я на зупинці, зразу моментально все. Проводиться досудове розслідування, причини будуть встановлені. У сюжеті ми побачили, яка ситуація трапилася у Тернополі через пожежу тролейбуса. Більше про це розкаже гість студії. Поряд зі мною начальник управління Укртрансбезпеки області Ігор Табака. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Що вам зараз відомо про цю пожежу? Я можу тільки доповнити, що на час виникнення пожежі в тролейбусі перебувало близько 70 чоловік. Професійні дії водія дозволили своєчасно покинути салон тролейбуса. Він відключив тролейбус від живлення. Разом з тим треба сказати, що спрацював захист електромережі, живлення було відключено автоматом. Ну і тим самим вдалося уникнути важких наслідків даної події. Попередньо причиною пожежі став коротке замкнення проводів тролейбуса, мається на увазі, кабеля тролейбуса. Точно причину буде встановлено в ході розслідування, яке зараз проходить в тролейбусному управлінні. Також буде проведено технічне розслідування, щоб визначити не тільки точну причину, але й то, що передувало і могло спричинити дану подію. Після цього будуть зроблені висновки і надані рекомендації, щоб запобігти подібним випадкам в майбутньому. Крім того, хочу сказати, що керівником підприємства виданий наказ і всі транспортні засоби підприємства проходять позаплановий технічний огляд. Також до того огляду будуть запрошені спеціалісти з технічної інспекції по експлуатації міського електричного транспорту з міста Києва. Наразі дякую вам. Як повідомив начальник служби рухомого складу комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Богдан Бурий, тролейбус, який загорівся вчора, 1998 року випуску, він придбаний у Чехії. За словами Богдана Бурого, транспортний засіб 23 січня проходив технічний огляд. Далі відеоматеріал. Це територія комунального підприємства «Тернопільелектротранс». На його балансі 62 тролейбуси. Найстаршому тролейбусу 30 років. Щодня містом курсує 54 тролейбуси, які перевозять 40 тисяч пасажирів, повідомив директор «Тернопільелектротранс» Андрій Масюх. У підприємстві є 4 бригади, які проводять щоденний огляд тролейбусів.
При заїзді на тролейбус у щоденні огляди перевіряється відповідно вихід штоків гальмівних циліндрів, рульові тяги, огляд зовнішній і відповідно чи спущені колеса і витік струму, який обов'язково, який впливає на фактори безпеки руху. Начальник служби рухомого складу цього підприємства Богдан Бурий розповів про графік технічного огляду тролейбуса, який загорівся вчора. Перед виїздом на лінію тролейбусів проводився щоденний огляд, а 22 числа він був на ТО-1, згідно графіку проведення технічного ТО-1. Експлуатація тролейбуса 10 років, але є згідно наказу, який видало Міністерство житлово-комунального господарства, є термін продовження до тих пір, виясниться необхідність продовження їхньої експлуатації. Тролейбус, який загорівся вчора 1998 року випуску, придбаний в Чехії, де провели два капітальні ремонти. Курсував Тернополем 3 роки. На підприємстві є 25 таких тролейбусів марки «Шкода 15Т», повідомив директор «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюх. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії можете бачити на своїх екранах, а також є можливість телефонувати і ставити свої запитання. Я нагадаю, у нашій студії начальник управління Укртрансбезпеки в області Ігор Табака. Пане Ігоре, хочу наразі, щоб ви розказали більше про специфіку проходження технічних оглядів. Є правила, є наказ 103 Державного комітету житлово-комунального господарства номер 103, який регламентує технічну правила експлуатації електричного транспорту. Згідно нормативних документів, тролейбус щоденно проходить огляд. Після з'їзду з лінії він проходить огляд. На кожний тролейбус заведений технічний журнал, в якому вписуються всі роботи, які виконувалися, плюс туди записують недоліки, які виявив водій під час експлуатації машини на лінії. За нічний час проводяться відповідні роботи, тролейбус приводиться в технічно справний стан, повний комплекс, який необхідно, робиться бригадою. Про це робиться відмітка. Рано водій приймає тролейбус, оглядає його і розписується, що він приймає справний тролейбус. Крім того, тролейбус проходить планові технічні огляди. Є так зване ТО-1, яке включає в себе певний комплекс робіт. Воно робиться десь приблизно там тиждень 10 днів. І ТО-2 – це приблизно 25 тисяч пробігу. Крім того, є сезонні технічні обслуговування, коли тролейбус готується до весінньо-літнього і осінньо-зимового експлуатації. Так як ми почули, регламентні роботи виконувалися згідно графіків, затверджених на підприємстві. А щодо загалом цього випадку, чи є всі необхідні дозволи на роботу цього тролейбусу? З наявної у нас інформації, тролейбус пройшов річний технічний огляд. Технічний огляд робиться спеціальною технічною інспекцією з Києва. І він має право на експлуатацію. Право на щоденну експлуатацію видається технічною службою підприємства, яка оглядає тролейбус і дає йому дозвіл на виїзд на лінію. На підприємстві «Тернопільелектротранс» створена комісія, яка проводить розслідування цього випадку, повідомив директор комунального підприємства Андрій Мастюх. Остаточна причина пожежі буде відома після висновків комісії. За попередньою версією Андрія Мастюха, до пожежі тролейбуса призвело коротке замикання силових кабелів. Дивимося відеоматеріал. Наразі на підприємстві створена робоча група, комісія, в яку входить і головний інженер, і запрошені інші фахівці. З попередньої версії є коротке замикання силових кабелів, які стали наслідком загорання даного тролейбуса. Але хочу наголосити на тому, що все-таки завдяки злагоджені дії і водія, і кондуктора, і правильним відпрацьованим механізмом було все-таки забезпечено і випуск людей, і не було жертв. У нас всі одиниці техніки проходять щоденний огляд,
проходять планові ремонти відповідно до графіків, але кабель – це такі речі, які візуально його неможливо виявити, тим більше це силовий кабель. У нас є випадки такі, що, от, наприклад, по кабелю, кабель має можливість і перенагрузки, і перепади напруги, і всі моменти, які може причинити даний випадок. Ну, скажімо так, що такий випадок є перший, вперше у нас. Відповідно, по підприємству є відреаговано, мною безпосередньо написане розпорядження провести перевірку, ретельну перевірку, додатково окремо всіх силових кабелів у вузлах тролейбусів 15Р безпосередньо на згинах додатково. Але ще раз хочу сказати, що виявити наперед, запобігти цьому, це не є можливо, тому що це є кабель, який працює в моменті згину самого тролейбусу. Це є передбачено так самим заводом-виробником. Ну і напевно, що враховуючи те, що є відповідний якийсь часовий знос, такий наслідок стався. Скільки років цьому тролейбусі, коли його купили? 98-го року випуску цей тролейбус, він проходив безпосередньо два капітальних ремонти, експлуатуючись в Чехії. В нас він працює, це один з новіших тролейбусів, він працює в межах 3 років, наскільки мені відомо. Але ми ще ці моменти зараз піднімаємо і безпосередньо пробіг додатково додому. Яка експлуатація таких тролейбусів, скільки часу? У нас є тролейбуси і по 30 років, скажімо так. Питання не в часі експлуатації самого тролейбуса, а в періодичності проведення регламентних робіт. ТО-2, капітальний середній ремонт. Ми є з тих підприємств, які не мали можливість придбавати більш-менш нову техніку. Через те середній вік у нас 18 років тролейбусам. Безпосередньо Шкод 15ТР є 25 одиниць. Кожен день на лінію ми випускаємо 52-54 одиниці в робочі дні і 31-33 у вихідні дні. Загальна кількість тролейбусів 62, враховуючи технічну допомогу і ті одиниці, які проходять безпосередньо регламентні роботи. Це ТО-2, середній капітальний ремонт. Випадки загоряння тролейбусів траплялися у Вінниці, Чернівцях, Житомирі, Харкові. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Пане Ігоре, розкажіть, будь ласка, що вам загалом відомо про випадки загоряння тролейбусів, які траплялися в Україні? Ну, мені, скажімо так, загально відомо в загальних рисах, але хочу сказати, що були випадки як з тролейбусами, які мали достатній термін експлуатації, так і з новими тролейбусами. Тому що тролейбус – транспортний засіб, в якому всі механізми вузли приводяться в дію за допомогою електрики. І в будь-якому вузлі, коли виникає або коротке замикання, або йде, що приводить до перегріву і може привести до загорання. Тому просто саме виконання, своєчасне виконання заходів і як щоденного огляду, так і проведення регламентних робіт повинно привести до того, щоб звести виникнення таких ситуацій до мінімуму. Ну, є різні фактори. Є фактори як чисто технічного плану, так і фактори людські. Тобто якісне або неякісне обслуговування, якісний, неякісний ремонт. Проблема може бути в вузлах і запчастинах, які використовуються при ремонті. Тому в кожному випадку треба дивитися конкретно. Також залежить від конструкції, від марки тролейбуса. Після кожного такого випадку проводиться технічне розслідування і даються рекомендації, хто експлуатує дані види техніки, щодо запобігання і в майбутньому таких надзвичайних подій, і тим самим якби унеможливлює їх виникнення в подальшому. Прописуються правила експлуатації, розробляються технічні норми, технічні карти ремонту даних транспортних засобів. Як ми вже чули від коментаря Андрія Мастюха, причина попередня у замиканні силових кабелів, чи можна таке попередити загалом?
Ну, важко сказати, тому кажу, що комісія пропрацює, і тут може бути теж різні причини. І кабель не витримав, і міг бути перепад напруги. Тут треба розбиратися конкретно. Ну, ще раз хочу повторити, що ті заходи, які передбачені нормативною базою щодо обслуговування, ремонту, вони повинні запобігти або звести до мінімуму появу таких випадків. Тролейбус 1998 року випуску. Як ви можете охарактеризувати такий вік цього транспортного засобу? Ну, дивіться, норма експлуатації тролейбусів – це порядка 10 років. Після цього тролейбус або списують актом, або комісійно, після проведення капітального ремонту, відновлювального ремонту, продовжують його термін експлуатації. Після того, як будуть проведені ремонтні роботи, які проводять майже там до оновлення основних вузлів і агрегатів, особливо вузлів і агрегатів, які впливають на безпеку руху, технічна інспекція робить техогляд і дає право допуску до експлуатації або забороняє експлуатацію даного цього. І якщо проводиться весь комплекс щодо технічного правильного експлуатації і технічного утримання, термін може подовжуватися. Якщо тролейбус відповідає тим нормам, які передбачені законодавством. Тобто йде мова про стан транспортного засобу, наскільки він у робочому стані. Так. Чи все ж таки є вік транспортного засобу, ну, коли не можна використовувати вік, його? Вік не додає, скажімо, тролейбусу кращого. Він потенційно несе загрозу виникнення швидше якихось поломок несправностей, але якщо здійснюється нормальний технічний нагляд і виконуються всі необхідні регламентні ремонтні роботи, проводяться своєчасні ремонти і можна продовжувати термін експлуатації даного транспортного засобу. А у новому тролейбусі могло б трапитися замикання кабелів? Могло і в новому, не знаю, як в кабелі, але у нас були випадки, коли в Харкові в 2012 році загорівся новий тролейбус. Причиною було вихід з ладу вентилятора пічки. Він зламався, напруга на нього подавалася, він грівся, поки не загорівся. Тролейбус був річної давності. А як ви загалом можете охарактеризувати тролейбуси, тобто транспортні засоби, які належать «Тернопільелектротранс», загальний їхній стан? Значить, ну, зараз важко дати якусь таку розширену чи конкретну характеристику, тому що починаючи з 2014 року у нашій країні діє мораторій на перевірку суб'єктів господарювання, в тому числі транспортних організацій. В цьому році він відмінений і будуть проводитись вже перевірки. І тому зараз мені важко сказати, чи є там якісь порушення, чи там все відбувається згідно нормативної бази. Але я хочу наголосити на тому, що тролейбуси, які експлуатуються, вони проходять щорічний технічний огляд. І огляд здійснює спеціальна технічна інспекція, незалежно від самого підприємства. І вона дає документ, який дозволяє експлуатувати цей тролейбус. Плюс відповідальність за безпечну експлуатацію несе керівництво підприємства і начальники підрозділів, які безпосередньо займаються технічною експлуатацією і ремонтом транспортних засобів. Якщо це все в комплексі виконується і робиться так, як вимагає чинне законодавство, то безпека повинна бути забезпечена. То дотепер «Укртрансбезпека» через мораторій не могла робити перевірки? Да, ми не могли робити перевірки не тільки в тролейбусному, але і в інших транспортних підприємствах. Просто, наприклад, в пасажирському автобусному транспорті, в таксі там є так званий вид перевірок, рейдові перевірки. Тобто ми їх перевіряли вже під час виконання роботи. Такого виду перевірок в тролейбусно не передбачено. Там є тільки перевірка самого підприємства. А коли скасовано вже мораторій буде, які перевірки відбудуться? Мораторій вже скасований, зараз буде графік проведення тих перевірок. Я хочу сказати, що до 2013 року включно перевірки проводились регулярно. І грубих порушень експлуатації і утримання рухомого складу в тролейбусному управлінні не було.
Тож я дякую вам за роз'яснення і нагадаю, що сьогодні на наші запитання відповідав начальник управління Укртрансбезпеки області Ігор Табака. І також додам, як наголосив речник Нацполіції в області Сергій Крета, кримінальної справи щодо загоряння тролейбуса не порушено. А які причини остаточні цього випадку визначить комісія, яка наразі працює, її висновки обіцяли у Тернопіль Електротранс через 3 дні. До зустрічі в ефірі.